Добрий вечір, добрим людям. В ефірі програма «Арт-простір». З вами я, Галина Щерба. Отже, Ріана, Аеросміт, Стінг і навіть Рамштайн не приїхали сьогодні. Але в мене є краща новина. До нашої студії завітали учасники гурту «Рококо». І я дуже рада їх привітати. Привіт. Привіт всім. Привіт. Доброго вечора. Привіт. Давайте знайомитися. Як вам у Миколаєві? Що ви привезли? Все це будемо говорити принаймні півгодинки. У нас з вами є, ще й музику послухаємо. Як ви себе почуваєте? Як ваші враження? Почуваємося класно, тому що приїхали до вас прямо з сонячної Одеси. І ви знаєте, приємно враження Миколаєвом, тому що у вас класні дороги. Реально класно. І не менш сонячно. І от ми до вас привезли так само гарний настрій, нову водну програму, авторські твори, золоті хіти, рококо. Ми трошечки послухаємо чудової музики, але трохи згодом. Зараз подивимося візитну картку на гурт «Рококо». «Рококо» – український музичний гурт, відомий своїм оригінальним інструментальним виконанням у жанрі симфонік-рок, створений у 2012 році. У його звучанні можна почути і такі жанри, як акустік, поп, денс, метал тощо. У доробку команди і твори з елементами джаз та соул. В основі діяльності гурту лежить принцип оригінального аранжування авторських композицій та популярних хітів. Нещодавно «Рококо» втілив у життя ідею спільного проєкту із симфонічним оркестром. У 2017 році гурт вирушив у перший концертний тур містами нашої країни. Навесні 2018-го «Рококо» знову дарує свою музику всій Україні. До переліку міст у цьому турі увійшли Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Харків, Дніпро, Київ, Львів та інші. П'ятеро учасників гурту «Рококо» та понад 40 музикантів оркестру творять незабутні вечірні шоу. Отже, в нашій студії учасники гурту «Рококо» Михайло Романишин, Ігор Процик і Володимир Котляров. Я рада вас вітати. І хотілося б дізнатися про перше враження від нашого міста. Що ви побачили, що вам кинулося у вічі і що ви при цьому подумали? Ну, я особисто, коли їхали ми з Одеси до Миколаєва, було трошки вільного часу в автобусі, то я так подивився, як то кажуть, загуглив. І подивився всякі цікаві штуки, які у вас є, там всякі цікаві речі. Наприклад, дуже вражає водонапірна башня, та яких залишилося в світі десь близько 15 штук всього, а яка була розрахована, здається, там на декілька тисяч відер води, бо колись ж відрами то все вимірялось. А, ну і взагалі портове місто, побудоване на двох річках, така дуже цікава географія, насправді дуже оригінальне місто. Ми будемо, напевно, рекомендувати всім своїм друзям обов'язково відвідати Миколаїв, тому що от він такий от оригінальний. Дякую вам за вашу думку. Ще про Шухівську вежу ніхто з музикантів не говорив і на неї увагу не звертав. Ви перші. О, бачите, клас. А що ви нам привезли? Розкажіть про ту програму, яку ви вчора представили миколаївському глядачеві. А ми до вас привезли наш тур і нашу програму під назвою «Mutual Love», що в перекладі з англійської означає «взаємна любов». І привезли ми вам багато сонця, багато такої весни, багато такого настрою. Посмішок. Коли душа, от вона мріє, хоче закохатися. Значить, що вона буде закохуватись наліво і направо, так один раз і назавжди. Ну, така світла музика, і зрештою, як і вся наша музика, яка вчора в п'ятницю 13-го звучала в «Мертвому кролику». У вас таке класне співпадіння у п'ятницю 13-го у «Мертвому кролику». Ви не боялися взагалі туди заходити? Ні, взагалі концерти до всі приходять так бурхливо на емоціях, тому люди вчора до Микролика до концерту доживили, а потім він собі знову поступово помер до наступного концерту. Отак. В свою нірку. А взагалі є якісь забобони, що потрібно там тричі дунути через плече, якісь забобони перед концертом, і які в Миколаєві от вам допомагали чи навпаки заважали виступати? Я знаю, є такий забобон, що якщо перед концертом падають ноти на землю, то на них обов'язково треба сісти. Чули? Чули. Типу, ноти падають на землю, і якщо ти на них не сядеш перед концертом, то концерт не задасться.
А що ви мені цього не сказали, коли в мене сценарій випав? Треба було бігом сідати, а ви піднімали. А ми просто граємо без нот, і ми вже якось відвикли від того забобони, і взагалі так особливо їх от, його не практикуємо. А от з цього місця більш докладно, що ви граєте, кому ви граєте і як ви граєте? Ого. Давайте поділимо питання. А давайте. Що, чому і як? Давайте. Що ви граєте? Що ми граємо? Започали ми з таких найвідоміших речей, які нам самим, бо самим подобалося, то ми робили на них свої авторські одобробки. І це відповідно дало нам такий багаж, тому що ми слухали багато музики різної. А так само це нам дало досвід, який ми поступово принесли в русло авторських речей. Тому от ми зараз максимально маємося набрати такого авторського матеріалу і вже далі з ним їздити, гостролювати всюди. А де тільки можна, і де нас будуть раді чути. Так, тепер я розказую, кому ми граємо. Кому? Зараз. Фактично, ми знаходимося в статусі туру, другого туру. Бо перед тим у нас був зимовий тур. І до початку зимового туру наша вікова категорія, за статистикою наших спільнот в соціальних мережах, казала, що в нас вікова категорія – це 16-25, і це, зокрема, жінки були. Але зараз, після останнього, зараз в другому турі, статистика спільнот кардинально помінялася, і це виходять і жінки, і чоловіки від 18 до 45 років. Найбільша така частина людей – це... Власне, наша публіка на даний момент. Публіка так трошки виросла. Так, виросла, змінилася, різна. І ви можете всі переконатися, підписатися на наші соціальні... на наші сторінки в соціальних мережах. Дивитися, слідкувати, слухати нашу музику. Ну і як ви граєте? Що ви думаєте? Граємо? Добре. Дякую. Насправді це таке дуже обширне поняття, як ми граємо. Можна трактувати... Ми завжди намагаємося донести до публіки, чи це наш авторський матеріал, чи це матеріал, на який ми зробили аранжування, в тому характері, в якому він задуманий. Якщо це не нами придумано, тобто ми доносимо цей характер через музику. Тобто в нас немає вокаліста. Концепція гурту полягає в тому, щоб слухач розумів і сприймав емоції без слів. Тобто ми вчимо слухачів розуміти музику інструментальну і сприймати її, тобто, щоб зрозуміти будь-яку емоцію. Відповідно, як ми граємо дуже по-різному, залежить від того, що ми хочемо донести. Це може бути і якийсь драйв, енергетика, може бути якісь нотки трагізму, знову ж таки, може бути нотки, то, що я говорив, романтизму. І далі. Тобто ми стараємося перенести характер без слів. Основний меседж такий, основний посил. Як у житті? В житті ми говоримо. Інколи ми маємо в житті текст без музики, а в нас музика без тексту. А давайте подивимося кліп. Там чудова музика без тексту. Ми її послухаємо і отримаємо справжнє насолоду.
Ми представили вам музичне відео на відому пісню «Водограй». І зараз виконавці ось цієї музики, учасники гурту «Рококо» Михайло, Ігор і Володя у нашій студії. І знову здравствуйте. Так. Добрий ранок. Добрий ранок. І добрий вечір, і добрий ранок. Добрий ранок. Оплюємо всю добу. Так. Скажіть, будь ласка, от як народжуються у вас музичні композиції? Чому ви вибрали, наприклад, ось саме цю і зробили на неї такий кліп, чи швидше таке домашнє музичне відео, я б сказала? Ви називаєте його хоум-відео, домашнє відео. Ну, це такий, можна назвати, живий просто перформанс. У нас є цілий, ну, дуже цікава така історія. Ми приготували, це в нас цілий такий цикл з 4 композицій. Або українських народних пісень, або українських вже таких класичних пісень, та як «Водограй», які стали вже по суті народними. Шлягерів, українських шлягерів. І ми в, здається, коли то, в 15-му році, та, ми готувалися на фестиваль в Польщі. І, власне, треба було якось гарно представляти Україну, і ми вирішили зробити такий цикл. Окрім нашої такої основної програми, нашого основного репертуару, ми вирішили присвятити нашу творчість, взяти аранжування з кращих зразків українських пісень та мелодій. Відповідно, коли ми вже цю програму зробили, обіграли, і виконували в Польщі, і вона нам теж сподобалася, і ми вирішили її взяти в репертуар на постійній основі. От, але, власне, цей фестиваль, був в місті Щецин, як він називається, Дні української культури, він нам дав такий поштовх. Дякую. До Миколаєва ви їхали далекою, нерівною дорогою, аж із самого Львова. І у Львові ще у 2012-му, якщо я не помиляюся, році народилася ваша група, так? Так, так. Є такий грішок. З чого почалося життя гурту «Рококо»? Яка музика вас зв'язала? І хто, власне, у цьому гурті зараз є? Ну, перше ми почали, оскільки у нас такі класичні музичні інструменти, тому перше ми грали класику. Які класичні музичні інструменти? Скрипка. Глядачі ж наші не так, знають. Так, власне, скрипка, одна віолончель, друга віолончель, але, крім того, бас-гітара і барабани. От, і тому, власне, почали, ми двоє є з Володі, до нас такий, перше був дует, скрипка, віолончель, ми обіграли в оркестрі класику, але потім помітили такі спільні інтереси і потяг до рок-музики, і почали це все якось докомбінувати, придумувати собі різні композиції. І згодом оркестр лишив Ігора, і ми його забрали собі в колектив, і нам вже було троє. Ми тоді почали, це взагалі був такий період асоційних експериментів, пошуків. Ми знаходили щось, кожного дня знаходили якісь нові ідеї, нові там можливості виконання. Та чи ні? Це реально класно було. Я пам'ятаю, це була така собі як музична лабораторія. Ми такі були як вчені в білих халатах, ми реально експериментували, думали, а давайте то заміксуємо, а давайте то спробуємо. Пробірки так, то спробуємо, такі зливаємо. Так, це було, ну, досить багато часу прийшло, поки ми знайшли оцю свою нішу, поки ми її зайняли, бо, на мою думку, гурт «Рококо» зайняв таку нішу, яка до того моменту, поки нас не було, була незайнятою, це ніша інструментальної музики в Україні. Вона така, ну, не дуже сильно розвинена. Та була. Я б навіть сказав, популярної інструментальної. Так, популярної музики, тому що дійсно оркестри всякі там є. Тому ми власне зайняли цю нішу і хочемо її в першу чергу до України розвивати і вже згодом виносити за межі до України, якби представляючи свою всю Україну. Ні, вже ну, вже на міжнародній сцені. У вас виходить. Дякую. Виходить круто, виходить проникливо і дуже щиро. А що ви, ну, яку мету ви ставите собі, коли от сідаєте за інструмент? І коли бачите очі глядача, коли виходите на сцену? Ви думаєте про те, що я поставлю собі за мету зараз, ну от все, забити попсу? Або що?
Ні, ну музика рококо, вона достатньо специфічна, і я вважаю, що музика рококо, вона інтелектуальна, що вона десь наближена до джазу, і ми стараємося робити музику актуальною для молоді, щоб кожен слухач міг знайти щось класне, щось таке, що йому сподобається в нашій музиці, і таким чином ми несемо актуальну, класну, на нашу думку, музику в молодь і стараємося пропагувати якусь якісну, класну музику. А от у вас є певні етномотиви, такі відчуваються у ваших обробках. У вас в родинах взагалі хтось інструментом володіє? Це у спадок такі здібності музичні дісталися? Ну, Ладі, думаю, що, ну, зокрема, в мене, то... І от, звичайно, коли вже так було заведено, що по суті практично кожен не конче там мусив грати якось професійно, так? Але принаймні поняття про музику мав. От, і зокрема, до мене в родині так само було, тобто всі грали в музичних інструментах. Але попри це, я думаю, що в кожному з нас так само є якісь корені, тому що ми все ж таки народилися в Україні, з малку чули народні пісні, так, співи, оце наше багато голосся, мелодика. І це все переходить якось в твоїй уяві, в твій голові з новим досвідом, дуже твоїм слуховим, трансформує, так перетворюється в якісь музичні ідеї, які ми вже використовуємо для створення нашої музики. Тому будь-який слуховий досвід, він корисний, і чим більше музики ти слухаєш, тим більше до тебе з'являється нових ідей і нового пориву творчого. Круто, я вам дякую за цю відповідь. І я думаю, буде злочином, якщо ми не послухаємо трохи вашої музики просто зараз у нашій програмі. А, отут так, лайвом. От зараз найцікавіший, найромантичніший і найтривожніший момент нашої програми. Ми послухаємо музику від рококо вживу. Зараз ми зіграємо нашу авторську композицію, власне кажучи, яка дала назву нашому туру Mutual Love. Everybody ready? Steady. Go. Mr. Igor. Thank you.
слухайте, і неважливо, який зараз час доби, неважливо, які декорації навколо, а важливо, що лунає музика. Я вам дякую. Дякую. Я навіть не знаю, як продовжити програму далі. Зараз трошки заспокоїтися. Слухайте, скільки треба навчатися, щоб так грати? Треба навчатися. Ви народилися? Народилися. Ну, знаєте, там як це є? З інструментом. Звичайно, що в Штамараді кожен день я займатися, там якусь певну кількість часу. Насправді важливо це робити кожного дня, але думаю, найважливіше – це мати бажання і мати ідею, тому що коли ти граєш без бажання, послухачі це чують, і коли ти граєш бездумно, коли тобі немає що сказати, то це також поручня. Тому там техніка технікою, але мені здається, що в першу чергу це може бути бажання і, власне, ідея, в яку ти хочеш донести. А якщо є бажання, за скільки можна навчитися грати, наприклад, на скрипці? За скільки? Та, в принципі, бажання, здібність, то я думаю, ще декілька років це такий базовий курс. Ні, часу немає. У нас до завершення програми хвилин 10. Я можу навчитися грати. То, в принципі, в будь-якому віці можна, але ні, ну от зараз можете мені показати пару акордів? Акордів можу. Ні, от зараз хлопці пообіцяли навчити мене грати на скрипці. Спробуємо. Бажання є, а чи вистачить хисту? Так, отже, дивіться, в першу чергу все має бути вільно. Руки вільні, розставлені, так як вони є в природньому положенні. Лівою рукою тримайте скрипку. О, є. О, бачите, дуже добре. Страшно, але дуже легко, мені здається. Так, і тепер праву руку, просто коли ти на смичок зверху, так само все як природньо, пробуйте. О, і я вам трошки можу вести. Ні. Ні, у вас краще виходило. А ви це пробуйте просто кладете смичок вільно і ведете. І отут. Куди? Отут. Вниз. До мене. Вниз до Ігора. Miracle. Та-дам! Бум! Ну, у вас перший звук, то мусимо привітати з першим звуком. Беремо в руку. Гарний вчитель. Я дякую. Дякую. Слухайте, ну на запис наступного альбому можна мене вже запрошувати, так? Я думаю, що як сесійного музиканта цілком, хлопці. Так, з понеділка приїжджайте до Львова. На репетиції. Добре. Графік у вас щільний, але ми якось виберемо. Якщо возьмете, дивіться, у вас альбом вже записаний? Чи ми встигнемо ще щось дописати? Якраз у нас лишилося ще, здається, 3 або 4 композиції, так що ви можете навіть вибрати, а може, якщо навіть все сподобається, то може і пачкою. Ну, глядачі не знають, розкажіть трошки про альбом. Угу. Ну, зараз більшість композицій вже записано. От першу ми якраз вчора з успіхом презентували, ви її можете послухати, до речі, на будь-яких сервісах, це iTunes, Google Музика і так далі, бо можете її придбати собі. А крім того, решту альбому ми зараз ще дописуємо. І скільки нам лишилося? Ну так, Володя казав. 3-4 композиції. Так. Так що скоро ви чекаєте прем'єру вже повного альбому. Ми чекаємо з нетерпінням. І мені хочеться, щоб, може, одну, нехай не буде присвяти для Миколаєва і миколаївців у титрах, але ви будете записувати із думкою саме про цей ефір і саме про наше місто. Яку б ви музичну композицію присвятили Миколаєву? І давайте її зараз послухаємо наприкінці нашого ефіру. Давайте. Це буде, до речі, вперше в Миколаєві прем'єра. Спеціально так. Композиція авторська, яка називається Around the World. Навколо світу. Можна назвати Around the Миколаїв, наприклад. Around the Миколаїв. Хай буде. Чому? Тобі подобається. Ну що ж, ми слухаємо на прощання, на завершення нашої програми ось цю чудову музичну композицію. Я впевнена, що вона чудова, тому що її присвятили Миколаєву і миколаївцям. Слухаємо і дякуємо хлопцям. Thank you.
Дякую вам за ту світлу радість, ті сльози, які омивають душі ваших глядачів, ваших слухачів. Дякую. І я чекатиму, і наші глядачі будуть чекати вас і наступного разу у нашому місті з наступним туром, уже з новим альбомом і з новими емоціями, з новими музичними композиціями. Ми дякуємо, хлопці, ми прощаємося. До наступних зустрічей наступного тижня. На все добре.